В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі. Далі. Нові забавки київської молоді. На проспекті Перемоги 21-річний хлопець посеред вулиці грався гранату F1. Коли приїхали міліціянти, молодик перекладав її з руки у руку і виймав чеку. Правоохоронці викликали вибухотехніків, небезпечний предмет знешкодили, а хлопчину затримали. Під час обшуку в його квартирі знайшли набої і порох. Звідки боєприпаси, з якою метою він їх зберігав, парубок пояснити не зміг. Під час експертизи було встановлено, що дійсно бойова граната F1. Наразі порушено кримінальне провадження за статтею 263, частина 1. Відповідальність за дане правопорушення від 2 до 5 років позбавлення волі. Ніхто із громадян не постраждав. Під час обшуку за місцем мешкання даного громадянина було вилучено майже 100 бойових патронів та 400 грамів пороху. Жорстоке пограбування передмісті Ужгорода. Троє нападників дерлися до будинку і вимагали в господаря гроші. Коли той віддавати відмовився, взялися його катувати. Били шокером і прострелили ноги. Віктор – господар будинку. Увечері, коли вдерлися невідомі, був вдома сам із трирічною донькою. Троє чоловіків дочекалися, поки стемніє, перелізли через паркан і проникли в оселю. Чоловік розповідає, його одразу закували у наручники, проте він встиг натиснути кнопку виклику держохорони. Витягнув якийсь молоток металічний, що почали мене бити цим молотком металічним по голові, по грудній частині і по ногам. Так як я їм чинив опір, значить, прийшлося їм застосувати вогнепальну зброю. Вогнепальну зброю вони вистрілили мені два рази в ногу і сказали, що давай гроші. Та поки охорона їхала, нападники стали катувати господаря, вимагали віддати усі гроші і цінності. А для більшої впевненості – прострелили чоловікові обидві ноги. Коли ж в оселю вбігли правоохоронці, нападники відкрили по них вогонь. Ці у відповідь поранили двох зловмисників, третій накивав п'ятами. Прибули працівників міліції, двоє невідомих, застосували зброю. Відносно працівників міліції у відповідь була застосована табельна вогнепальна зброя згідно закону України про міліцію, в результаті чого один з нападників був поранений у ногу та живіт, а інший був поранений у ногу, його було затримано. Поранених господаря і двох нападників швидкими доправили у лікарню. Зловмисниками виявились 60-річний чоловік і студент місцевого вишу. Усі троє були прооперовані і досі перебувають у лікарні. Постраждалий очікує на ще одну операцію. Стан його так, середньої важкості, оброблені рани, забрана пуля, імобілізація зроблена, нижніх кінцівок, він вже переведений в травматологічне відділення. А той, що нападав, там є теж вогнепальне пораження черевної порожнини, проникаючи пульової, з пошкодженням печінки. Правоохоронці чергують біля палат затриманих, які перебувають на лікуванні, і в той же час шукають третього нападника і свідків. Якщо провину зловмисників доведуть у суді, їм загрожує до 15 років в'язниці. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Знайомство в інтернеті закінчилося для киянина смертю. На одному з сайтів чоловік познайомився з молодим хлопцем і одразу запросив його до себе в гості. Та молодик з'явився не сам. З двома друзями він зв'язав жертву. Потім один із нападників приставив до голови господаря пістолет і вимагав віддати гроші. Усе, що трійця знайшла в оселі – 70 канадських доларів, планшет і мобільний. Перед втечею накинули чоловіку шарфа на шию та задушили. Усіх трьох правоохоронців вже затримали. За вбивство їм загрожує довічне ув'язнення. Нещодавно в одній з квартир району було знайдено за знаками насильницької смерті хазяїна квартири. Практично за декілька годин працівниками районного управління було встановлено три особи, причетні до даної смерті. Слідчим відділом районного управління порушено кримінальне провадження згідно статті 115 частиною 2 Кримінального кодексу України, яким передбачено позбавлення волі у вигляді довічного ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування. Потужний вибух у Києві. На складі здетонували газові балони. У будівлі обвалилося перекриття бетонною плитою. На смерть задавило двох робітників. Ярослав Марченко, докладніше.
Анатолій, який по сусідству будував паркан, першим зателефонував на гарячу лінію 101 та викликав пожежників. Каже, вогнеборці приїхали за декілька хвилин, та за цей час вже пролунало кілька вибухів. Вони стали фатальними для двох робітників складського приміщення, які самотужки намагалися загасити полум'я. Спочатку невеличкий пожар був. Ну, ми думали, ну, палять там мусор туди-сюди, а потім почало стріляти, і велике плам'я було. Рази чотири взривались, взриви були. Машини поставали всі, бо від зриву аж на дорогу осколки летіли, там і шифери, і балончики всякі, і куски якісь. Близько півсотні рятувальників майже годину боролися з вогнем. Горіло десь 120 квадратних метрів, та загасити полум'я заважали аерозольні балони, якими складське приміщення було вкрай заповнене. Аби уникнути масштабніших руйнувань, вогнеборці, ризикуючи власним життям, витягли з полум'я газові балони, які ще не розірвались. В результаті вибуху зруйновано будівлю. З подальшим відкритим горінням на місці працювали пожежні підрозділи, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, комунальна аварійно-рятувальна служба, Київська служба порятунку та інженерна техніка з залученням автопідйомного крану. Близько півтори години за допомогою автокрану надзвичайники розбирали завали, під якими і знайшли тіла робітників. Міліція вже з'ясовує обставини вибуху та шукає винних у смерті двох людей. Під час гасіння пожежі було виявлено дві особи, які загинули в даному приміщенні. Жінка та чоловік. Жінка 60-го року народження, чоловік 80-го року народження. Це кияни. Відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Якщо правоохоронці доведуть, що власник не дотримав усіх норм пожежної безпеки, він ризикує потрапити за ґрати на строк до 8 років. Ярослав Марченко, ТВАЙ. Під колесами машини загинула людина на Дніпропетровщині. Увечері жінка спробувала перебігти трасу у недозволеному місці. Та щойно рушила через дорогу, потрапила під мікроавтобус. Водій твердить, швидкості не перевищував. Пішохода, який раптово з'явився із темрями, помітив запізно. Почав гальмувати, але удару уникнути не зміг. Водій автомобіль «Фіат» скоїв наїзд на раптово вибігшу на проїзну частину жінку. Внаслідок ДТП жінка загинула на місці. Ведеться слідство по даному факту. Особа жінки встановлюється. У Києві співробітники СБУ протаранив три машини. Представники дорожнього контролю, які прибули на місце аварії, запевняють, правоохоронець до того ж був п'яний. Він врізався у припарковані автомобілі і намагався швидко зникнути з місця події. Та втікаючи, загубив посвідчення майора СБУ. Незабаром приїхала його дружина, яка запевняла правоохоронців, що саме вона була за кермом. У свою чергу інспектори ДАІ відмовились оформлювати факт втрати службового посвідчення і не зробили тест на наявність алкоголю у крові майора. Ну, ви майор? Да, майор. Воно випало у мене, коли ви виходили з автодрачі. Ну, так ви будете, будете його брати? Ребята, да, я буду його брати. Так поверніть йому його. Лазню з полуничкою закрили міліціянти у Миколаєві. Додаткові послуги клієнтам організовував адміністратор закладу. За 500 гривень привозив дівчат собі, забирав третину виторгу. Коли до кубла навідалися правоохоронці, заскочили двох дівчат за роботу. Організатора бізнесу та секс-працівниць затримали. Наразі міліція перевіряє, чи не обкрадали у лазні клієнтів. Однієї із повій знайшли чимало грошей. Пояснити їхнє походження жінка не змогла. Было установлено две жительницы города Николаева, которые оказывали сексуальные услуги в бане. После оказания сексуальных услуг одна из девочек, проституток, была задержана. Кто вас вызвал? А, банщик. Банщик вызвал? По телефону? Да. Сколько раз вообще? Это не первый случай, я же так понимаю. Недовго, це буквально кілька раз.
Столична прокуратура взялася за розслідування справи проти екс-міліціонера, який у Києві розстріляв бійця АТО. Нині поранений Олександр Дроздов у лікарні. Тим часом стрілець та його спільники розгулюють на волі. У прокуратурі заявили, займуться і постраждали. Мовляв, боєць міг сам спровокувати конфлікт. Та захисники військового впевнені, якою б не була сварка, не можна стріляти по людях. І робитимуть усе можливе, аби покарати і колишнього правоохоронця, і його знайомих, трьох діючих працівників міліції. Показания этих людей есть, они очень противоречивые, так как мы их изучили. Они все разнятся между собой, и я думаю, что достаточно будет провести уже определенные следственные действия при участии потерпевших, и они будут изобличены во лжи. Мы будем настаивать на том, чтобы наказание по этому делу всего в итоге было наиболее суровое, которое вообще только может быть и может предусмотрено быть законом. Ми кваліфікуємо ці дії як хуліганство з застосуванням вогнепальної зброї. Можливо, буде воно перекваліфіковано. Це є злочин, і тому власне прокуратура за це взялася. Але не треба робити святого з бійців АТО. Перед законом всі однакові. Ми також будемо вивчати його дії. Добрі сусіди. Багато років дружили і врешті ошукали пенсіонера. На Прикарпатті працівники Державної виконавчої служби за 3000 гривень купили квартиру чоловіка, його самого відправили до будинку престарілих, а сина взагалі за документами поховали. Лише за 2 роки оборудку виявили випадково. Зі своїми кривдниками 56-річний Василь Гнатюк знався кількадесят років. Привітна жіночка з виконавчої служби і її чоловік жили по сусідству. Часто провідували самотнього чоловіка, пригощали випивкою, інколи допомагали і грошима. Так, день за днем чоловік не щувся, як опинився у будинку престарілих. Сусіди запропонували оформити довічну опіку і повезли інваліда до нотаріуса. Та замість договору про своє утримання він підписався під продажем квартири. Вони всіх знають. Їх всі знають. Вони підплачували, гроші платили. Розумієте, вони мене привезли, в юстицію мене везли. Я не пам'ятаю, як вони мене везли, як вони мене привезли. Вони підпоїли. От американського мені вина дали, що я дурний. Сума у договорі – 3000 гривень. За стільки чоловік, сам того не розуміючи, продав своє житло. Під приводом укладення договору довічного утримання з цим чоловіком, обманувши його, було укладено договір купівлі-продажу квартири. Попіклувалися шахраї і про сина потерпілого. Його заочно поховали. Надали навіть покази неіснуючих свідків, які нібито самі були на похованні. Про свою смерть на папері чоловік дізнався випадково. Загубив паспорт, а коли приїхав на малу батьківщину по новий, отримав відмову з несподіваною аргументацією. Сказали в паспортному столі у тисьменниці, що ви поховані, є свідоцтво рішення суду і свідки, які бачили мої похорони і так далі. Не знали родичі обдуреного і про те, що той лишився без даху над головою. Сам інвалід живе дуже давно. Гості до нього навідувалися рідко. Телефоном близьким він сказав, що затіяв ремонт, тому і переїхав. У притулку чоловік вже 2 роки і тільки зараз почалося розслідування його справи. Перевіряючи заклад, працівники прокуратури звернули увагу на молодого постояльця. Почали перевіряти і тепер шукають тих, хто при живих дітях та за відсутності їхньої заяви оформив пенсіонера до будинку престарілих. Документи не дають, завірені печатками. Це не те, що десь взяли, написали і без підписів, без печаток надали. Документи оформлені були, підпис голови, печатка міської ради. Чиновники, соціальні працівники, приватний нотаріус – усі або у відпустках, або на лікарняних. Сусідку-інваліда-співробітницю виконавчої служби теж згадую, як звали. Нещодавно вона звільнилася, і після того її ніхто не бачив. Так спонтанно 26-го була написана заява за власним бажанням, залишена мені. І після того, в принципі, на наступний тиждень зв'язок з нею був втрачений. Зв'язку немає із чоловіком колишньої держслужбовця. За фактом шахрайства прокуратура почала кримінальне провадження. Поки йде слідство, Василь Гнатюк залишається у геріатричному пансіонаті. Каже, за 2 роки вже звик. Тим паче, тепер шанси на повернення у своє помешкання з'явилися. Анастасія Бобкова, Георгій Течерук, ТВАЙ. І на цьому поки все. Більше у наступному випуску. Побачимось.